Українського освячення води запрошуємо протоієрея Богдана Медвідя, настоятеля Покровського храму УПЦ КП. Одну секундочку, дорогі брати і сестри. Христос хреснився. Ще деякі організаційні моменти, і ми зараз з вами почнемо. Господин Бог наш, завжди і повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є, все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Святий, злянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський Богово засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи. І дух у вигляді головині сповісти слова ствердження. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Господу помолимо, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, єдинородний Син, що в лоні Отчим перебуваєш, істини Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум святим Твоїм Духом, і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за віковічні дивні Твої великі діяння і за спасительне Твоє проведіння в останні віки, що через нього Ти задягнувся в наше немічне убийство і зійшов до рабського вигляду. Ти царю всіх, і Ти ще і витерпів, що в руках раба хрестила Тебе в Йордані, що посвятивши воду природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної свободи приготував нас. Велике Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
Великий ти, Господи, ти